Астрологічний прогноз на 14 грудня. Овен. Сприятливий день, пов'язаний з подоланням сумнівів, отриманням і переробкою інформації. Будьте готові до розбіжностей в поглядах з начальством. Не виключені підступи недоброзичливця. Неприємна звістка внесе плутанину в справи. Поїздка виявиться безглуздою. Тілець. Матеріальне становище нестабільне. Чаша терезів може відхилитися в будь-яку сторону. Можливі непередбачені витрати або ви отримаєте несподіваний прибуток. Постарайтеся не ризикувати. Не довіряйте першому враженню, воно буде помилковим. Прислухайтеся до інтуїції. Близнюки. Сприятливий день, пов'язаний з моральною чистотою, духовним перетворенням, подоланням сумнівів. Вдалий день для близнюків творчих професій. Ви зможете показати себе з кращого боку. Постарайтеся сьогодні не ризикувати. Рак. Відкиньте всі сумніви і дозвольте почуттю впевненості повністю оволодіти вами. Тримайтеся природно, ні в чому собі не відмовляйте. У вас все вийде. Можете навіть ризикнути, зірки вам сприяють. Лев. Чоловікам спілкування з протилежною статтю допоможе відновити впевненість у своїх силах, позбутися від накопичених негативних емоцій. Жінкам зірки обіцяють зміни, які збільшать шанси на успіх або підвищать матеріальний добробут. Діва. Сприятливий день, пов'язаний з моральною чистотою, духовним перетворенням, подоланням сумнівів. Ощадливі та обережні діви будуть великодушні та марнотратами. З'являться чудові умови для плідної роботи, особливо для творчості в галузі літератури і мистецтва. Терези. Сьогодні зростуть духовні, творчі і сексуальні можливості. Ви переосмислите минулий досвід і створите вдалі плани на майбутнє. У любові і в справах довіряйте першому враженню. Воно буде найправильнішим. Скорпіон. День пов'язаний зі змінами в особистому житті. Неміцні зв'язки розірвуться. Багато хто відчує незадоволення своїми партнерами, особливо якщо ті не відповідають вашим підвищеним вимогам. Постарайтеся стримати себе в руках і не вимагайте від когось того, що вам не під силу. Стрілець. Ваші старанність, відданість справі і працездатність сьогодні принесуть свої плоди. Зрослий життєвий потенціал і творчі здібності сприятливо позначаться на здатності до самовираження. В особистому житті можливі серйозні ускладнення. Козиріг. У цей день може виникнути сильне бажання зустрітися зі старими друзями і знайомими. Не виключено, що думки багатьох козирогів будуть витати в хмарах, а бажання підштовхнуть до необачних вчинків. Водолій. Зірки до вас прихильні. Під особливим покровительством знаходяться люди, що займаються творчістю і вихованням. Щедро діліться з оточуючими душевним теплом. Ваша присутність у суспільстві буде діяти на людей заспокійливо. Риби. Зірки радять утриматися від експериментів і діяти старими, давно перевіреними способами. Будьте послідовними і напористі в ділових питаннях. Щоб не накоїти дурниць, прислухайтеся до порад. Це був астрологічний прогноз на 14 грудня.